Вітаю вас, друзі! Це канал Made in UA, зроблено в Україні. Ця гарненька панянка – це Мася, їй 11 років, і вчора вона нас дуже всіх сильно налякала своїм станом. Таке враження, що в неї були якісь напади, вона звивалася як черв'як, на ноги не ставала, потім як п'яна кудись в невідомість йшла. Коротше, сьогодні ми її відвезли до ветеринара, дали їй заспокійливе, вкололи знеболювальне, взяли на аналіз кров. Коротше, завтра буде відомо, що з кішкою, чого вона кидається так. Чекаємо результатів аналізу крові, а там далі буде видно.